Вітаю вас, дорогі друзі. Мене звати Оксана Скиталінська. Я лікар-дієтолог. Я засновник Академії довголіття лікаря Оксани Скиталінської. Як нам потрібно харчуватися, щоб ми не старіли? Дуже багато людей, мабуть, здивуються, скажуть, ну як же це можна так їсти, щоб не старіти. Насправді, багатьма вченими світу вже визнано, що старіння – це є хвороба, яку можна попереджувати і яку можна лікувати. І їжа відіграє просто колосальну роль у цьому процесі. Їжа, фізична активність, наші звички, наш сон. Але ми зараз будемо говорити про їжу. Як нам треба харчуватися, щоб ми себе почували красиво, щоб ми були сексуальними в будь-якому віці, щоб ми були стрункими, щоб в нас була прекрасна пам'ять і дуже важливо, щоб в нас був гарний настрій. Для цього існує певна їжа і певні режими прийому їжі. Перш за все, пункт перший. Нам потрібно відмовитись від цієї їжі, яка викликає запалення. Це будь-які солодощі промислового походження, це будь-які солодкі води, цукерки, тістечки і так далі. Їжа має бути протизапальною. Це означає, що в нашому раціоні мають переважати продукти, які не стимулюють запалення. Ми дуже сильно любимо, наприклад, соняшникову олію. І не знаємо про те, що склад цієї олії якраз сприяє тому, що в організмі утворюються запальні процеси. Чому? Тому що олії за своїм складом, наприклад, соняшникова, оливкова олія, льняна олія, вони дуже різні. В соняшниковій олії переважають омега-6 жирні кислоти. Вони потрібні нам, але омега-6 жирні кислоти потрібно отримувати із натуральних продуктів, наприклад, з соняшника, цього буде достатньо. Але в великій кількості вони стимулюють запальні процеси. Неважливо від того, який вік цієї людини, в якому вона стані, але якщо ми споживаємо щодня соняшникову олію, смажимо, додаємо в салати і в великій кількості споживаємо, наприклад, різні солодощі, де теж зроблено все на соняшниковій олії, нас будуть стимулювати запалення. Смажена їжа. Жирна їжа, занадто жирна їжа і цукрована їжа. Друге, це будь-яка смажена їжа. На чому б ми її не смажили? Тому що в процесі смаження утворюються дуже токсичні речовини, які прискорюють старіння наших клітин, які збільшують ризик мутагенезу, канцерогенезу, утворення ракових пухлин і так далі. По-третє, наша їжа має бути з невисоким глікемічним індексом. Це означає, що коли ми готуємо їжу, в ній мають бути переважати більше овочі, тобто їжа, яка не викликає стрибків глюкози і стрибків інсуліну. Нас мають переважати продукти, які містять мононенасичений жир. Це оливкова олія, це горіхи, це продукти, які містять омега-3 жирні кислоти, це насіння льону. Це може бути риба морська, водорості морські. Їжа має бути антимутагенною. Що це означає? Це означає, що в нашому раціоні не повинно бути продуктів, які приводять до мутації клітин, до росту ракових пухлин і так далі. Що це має бути? Це має бути їжа, яка наповнена особливими речовинами, фітонутрієнтами. Це різноманітні ягоди, це зелені листочки, будь-які зелені листочки. Це продукти, які покращують детоксикаційну функцію печінки. Це всі види капусти, брокколі, білокачанна капуста, червонокачанна капуста. Це всі продукти, які містять яскраво забарвлені кольори і всі продукти рослинного походження. Тобто, якщо ми вибираємо капусту, то не треба вибирати лише білокачанну. Берімо капусту червонокачанну, берімо брокколі, брюссельську, цвітну капусту, всі види капусти. Якщо ми купуємо цибулю, то не обов'язково брати звичайну цибулю. Треба купувати час від часу фіолетову цибулю. Якщо ми вибираємо, наприклад, моркву чи гарбуз, то треба дивитися, щоб от цей гарбуз чи морква були яскраво забарвленими. Тобто, чим більше цих пігментів, тим вони діють більше на всі наші клітини. Чому? Тому що ось ці фітонутрієнти, всі ці кольорові пігменти, кольорові оці фарби, які надають забарвлення рослинам, вони мають вплив на наш організм. По-перше, вони захищають рослини від різних хвороб, від того, щоб рослини не загинули, але вони еволюційно, наші предки їх споживали, вони захищають весь наш організм. Одні, наприклад, захищають наш мозок, наприклад, ягоди. Інші захищають, наприклад, наш кишечник. Це і ягоди, і це зелене листя. Треті захищають, наприклад, клітини печінки від старіння. Це, наприклад, всі види хрестоцвітих. Це капуста, редька, рукола може бути. Чи, наприклад, універсальний продукт – це зелений чай. Це універсальний адаптоген, який захищає всі клітини організму від запалення, від мутації і так далі. Це такі продукти, наприклад, які мають дуже гіркий і пекучий смак. Це цибуля, чесник, імбир, куркума, хрін. Всі продукти треба включати в наш раціон обов'язково.
треба сказати, які продукти підвищують мутагенність, схильність до ракових захворювань. Це продукти, які містять дуже багато цукру, це продукти, які смажені, які глибоко перероблені, які містять дуже багато різноманітних консервантів, емульгаторів, тобто всі промислово оброблені продукти, які додаються різні хімічні речовини, які надають їм кольору, смаку, запаху, їхньої консистенції і так далі. Це продукти, які плісняві, не можна споживати. Продукти, які чимось оброблені, також не можна споживати. І продукти, які містять трансжири, вони також можуть спонукати до утворення ракових пухлин. Взагалі називаємо так. Є харчування антимутагенне і антиканцерогенне. Мутації і канцерогенез відрізняються між собою, тому що мутації – це схильність клітин до утворення, до зміни самих клітин, до утворення мутованої клітини. Клітини, яка потенційно може дати ріст раковій пухлині. А канцерогенез – це вже коли ця клітина мутована, почала рости і ділитися, і почали в організмі розмножуватися ці клітини, і дала поштовх до утворення раку. Тобто є харчування, яке попереджує онкологію, є харчування, яке сповільнює або взагалі припиняє ріст ракових клітин. Обов'язково мають бути продукти, які містять, я вже казала, ягоди. І серед ягід проти антимутагенним лідерами є чорні ягоди, дикоростучі, особливо це є гранат. Тому що там є речовина, яка утворюється, коли їдять її наші кишечні бактерії. Це є елагова кислота, яку кишечні бактерії, з'ївши, утворюють уролітін А. І цей уролітін А, він є дуже потужним засобом, щоб не утворювалися ракові клітини, щоб вони не проростали і так далі. Наступна вимога до їжі проти старіння – це велика кількість клітковини. Клітковина – це якраз є всі продукти рослинного світу. Це ягоди, фрукти, овочі, це різноманітні горіхи, насіння, корінці, листочки – все те, що є в рослинному царстві, тому що є клітковина, ось цей сухий вижимок, оцей сухий залишок, який буває, коли ми, наприклад, робимо сік чи робимо якийсь там смусі, ось цей сухий залишок, який допомагає нашим кишечним бактеріям вижити, який поглинає дуже багато токсичних речовин, канцерогенів і надає їм потрапити в нашу кров, не засмічує нашу печінку і виводиться все з організму. Тому особливі види клітковини – це є клітковина, наприклад, розчинна, яка все поглинає, до неї відносяться всі насіння, наприклад, насіння льону, це може бути насіння чія, овес, все те, що дає слиз, наприклад, це може бути печені яблука, варений буряк, різноманітні камеді. От, наприклад, на дереві утворюється такий клей, він теж цьому сприяє. А ця клітковина розчинна, вона поглинає, а є клітковина нерозчинна, яка стимулює скорочення кишечника. Це, наприклад, каші, гречка, це може бути пшенична каша, це можуть бути пшеничні висівки, всі сирі овочі, морква, капуста, буряк, все, що сире, вони сприяють тому, що нічого в кишечнику довго не затримується. А давайте зараз розглянемо, як має виглядати ідеальний наш раціон, наприклад, на один день. От вранці ви прокинулися, випили склянку ледь теплої водички, порухались, це взагалі буде ідеально, щоб активувати систему кровообігу, і після цього готуємо собі сніданок. Сніданок, обід і вечеря має містити декілька компонентів на нашій тарілці. Уявимо собі, що у нас тут тарілка. І цю тарілку ми ділимо подумки навпіл. І ось ця одна половинка, вона має містити всі овочі, фрукти і ягоди, насіння і горіхи. Ось тут. І коли ми говоримо про пропорції між овочами і фруктами, то овочів має бути вдвічі більше, ніж фруктів. Овочі можуть бути, наприклад, ледь привареними, паровими. Можемо взяти, наприклад, там цвітну капусту приварену чи печений гарбуз. І обов'язково мають бути зелені овочі. Обов'язково. Тому що зелені листочки, наприклад, петрушка, чи зелений салат, чи шпинат, вони мають дуже древню дію на наш організм. Вони захищають імунну систему кишечника і не дають, активізують її, і не дають ніяким токсинам, канцерогенам, шкідливим речовинам проникнути в кров, печінку, мозок і засмічувати наш організм. Тобто листя має бути обов'язково. У нас лишилася ще одна половинка, ми її ділимо навпіл. У цій верхній частині має бути якийсь білковий продукт. Для чого? Щоб у нас добре, в нас був будівельний матеріал для всіх наших клітин, для основа для синтезу наших гормонів,
ферментів, імунних клітин і так далі. Будівельний матеріал – цеглинки. І з цими цеглинками є білок. Білок може бути тваринного походження, яйця. Наприклад, на сніданок ідеально з'їсти яйце, зварене на м'яко, щоб жовток був ріденьким. На обід це може бути, наприклад, якийсь шматочок птиці, звареної на м'яко, так трошки привареної. А на вечерю може бути риба, але ідеально, щоб в нас був один-два максимум білка тваринного походження. Тобто, якщо ми їмо вранці яйце, в обід ми можемо з'їсти бобові. Ввечері можемо з'їсти трошки морепродуктів, і цього буде отак от достатньо. Якщо ви людина, яка вже за 35 років і до 65 років, це буде просто ідеально. А наступний, от тут ми сказали білок, і наступний один невеличкий сегментик – це можуть бути зернові. Зернові які? Гречка, рис бурий нешліфований, перловка, невеличка кількість. Чому? Тому що зернові містять і розчинну, і нерозчинну клітковину, вони дуже багаті магнієм, вітамінами групи В. Але якщо ви офісний працівник, якщо ви сидите дуже багато і мало рухаєтеся, то каші в вашому раціоні має бути дуже небагато, 1-2 столові ложки. Тобто не так, от як ви йдете, наприклад, кудись в їдальню, а вам там раз і тої каші навалили, отакі два черпаки. Ні, ви від неї будете просто набирати вагу. Тобто ми побачили ідеальну тарілку. Але тут ще не вистачає одного, тут ще не вистачає жиру. Чому? Тому що жир, він дає відчуття ситості. Крім того, жир, він допомагає засвоюватись всім цим кольоровим пігментам – зеленим, жовтим, оранжевим, синім, фіолетовим і так далі. От жир ідеальний – це може бути шматочок масла, або достатньо буде в цьому яйці, який в нас є жир, якщо він на м'яко зварений. Це може бути жменька горіхів, це може бути 1 столова ложка оливкової олії, і цього вже буде достатньо. Чи там, наприклад, половинка авокадо. Якщо ми будемо харчуватись так протягом дня, якщо ми не будемо перекусувати протягом дня, між прийомами їжі обов'язково мають бути голодні проміжки, я так називаю голодні проміжки. Тобто між прийомами їжі ніякої їжі споживати не потрібно. Це має бути лише тепла. Водичка може бути там чай якийсь, може бути кава, не фруктові соки. Якщо кава, то без молока, без вершків і без цукру. Просто все, от саме голодні проміжки. І за цей час організм буде добре їх засвоювати, у нас не буде рости рівень глюкози, у нас буде постійно стабільний рівень цукру в крові, у нас не буде цих системних запалень. А я би наголосила би на тому, що якщо ви здорова людина, якщо вам за 35 років і до 65 років один, а ще краще двічі разів в тиждень відмовлятися від одного або від двох прийомів їжі. Це активує систему захисту організму, систему моніторингу за всіма поломками. Це дає змогу організму самовідновлюватися. А якщо у вас є якісь захворювання, звичайно, краще порадитись з лікарем. Але якщо ви здорова людина, то ви можете протягом дня пити лише воду, вести звичайний, звичний спосіб життя, і все буде добре, у вас не буде ніяких проблем. Я бажаю вам бути здоровими, енергійними, щасливими, звертати увагу на те, що ви їсте, як ви рухаєтеся, і пам'ятати, що шлях до довголіття, до здорового, активного довголіття лежить через наше правильне харчування, через зміну наших звичок, через відмову від шкідливих звичок, через інтенсивну фізичну активність і, головне, через дуже гарний настрой на довголіття і здорове, щасливе життя.